Несподівана ситуація і щаслива розв'язка. У понеділок сімейний лікар Олена Кондратенко несподівано опинилася з річною дитиною на руках. Нетверезий чоловік віддав його жінці з поясненням, що малого кинули батьки. П'яну забрала міліція, а хлопчика залишили у поліклініці, мовляв, ви ж лікарі, то й розбирайтеся. Оскільки старої міліції вже майже нема, а нової поліції ще нема, медики звернулися до журналістів. Близько п'ятої вечора літній чоловік на підпитку приніс в один із кабінетів поліклініки хлопчика віком трохи більше одного року. Спромігся лише пояснити, що дитину він знайшов. Около п'яти часов дня зайшов мужчина, громко дуже зайшов, з битьем ногами двері, положив медсестрі на стіл сверток з дитином і каючим. Спросили, что за ребенок, откуда, мне подкинули. Принято решение вызывать милицию. При условии милиция начинает угрожать нам, вести себя неадекватно, пытаться отобрать ребенка. Час, наверное, мы ждали милицию, пока они приехали. Он рвался, он ударил заведующую, ударил меня. Постепенно успокоили. Приехала милиция, забрала мужчину, ребенка оставили нам. Ребенка принесли в пеленке, в махровом халате и в памперсе, и все. Так получилось, что я был недалеко, моя супруга мне позвонила, что у нее случилось вот такое вот ЧП на работе. Как-то так получилось, что, мягко говоря, ситуация крайне редкая, поэтому что делать не знали, обратились в 102. Они забрали этого мужчину и все. Я задал вопрос, а что делать с ребенком? Они говорят, вы знаете, что делать. Ну, то есть шикарный ответ. Благо, что как бы за полтора года войны мы уже научились выходить из безвыходных ситуаций. Сохранили нашу армию, но я думаю, что мы как-то найдем возможность и решить судьбу этого ребенка. Вот, потому что. Где-то є родители, я не знаю, які це родители, як так получилось. Після декількох дзвінків до правоохоронних органів стало відомо, що відділ по справам неповнолітніх вже розформували, а новий ще не створили. Тож ситуація зависла у повітрі. Олені порадили на ніч залишити малого в лікарні. Мовляв, ранок мудріший за вечір. В поліції порадили звернутися до швидкої допомоги і пообіцяли прислати правоохоронця. На щастя, усі прибули незабаром. Ну, ребенок будет сейчас после акта, который составляют сотрудники милиции, да, о том, что ребенок нашелся без родителей, он будет госпитализирован в первую детскую клиническую больницу для дальнейшего наблюдения, обследования и выяснения ситуации. Поки поліцейський заповнював протоколи, ми з медиками почали шукати сліди батьків маленького Арсенія. Спільними зусиллями вдалося встановити особу батька і навіть знайти його номер телефона. Але з розмови стало ясно, що чоловік явно не в тому стані, щоб забрати свою дитину. Його навіть не особливо хвилювало, де саме і з ким перебуває син. Знайти маму Арсенія нам так і не вдалося. Кінець кінцем малюка забрали в дитячу лікарню номер 1. Ми будемо слідкувати за подальшою долею дитини. Правоохоронці кажуть, цей випадок не є підставою для позбавлення батьківських прав. Але ситуацію треба розглянути об'єктивно. Щонайменше батьки відбудуться штрафом за неналежний догляд за неповнолітньою дитиною. А для білявого Арсенія все склалося благополучно завдяки абсолютно стороннім для нього людям. Кирило Бережний, Володимир Позняк, новини 9 каналу.